Щорічно 2 серпня церква святкує День Іллі Пророка. Це старозавітній святий, якого дуже шанували ще за часів Київської Русі. Пророк Ілля – один із найшанованіших святих Старого Завіту. Його постать оповита багатьма легендами та містичними історіями. За біблійними переказами, він був наділений даром чудотворства. Сьогодні ми святкуємо свято, відмічаємо свято пророка Іллі. Хоч він був старозавітнім пророком, але церква, наша церква новозавітня, да, дуже поважає цього пророка, цього святого, тому що поважає його за ту відданість Богові і його велику віру, яка була випробувана в дуже багатьох труднощах. Сьогодні всі збираються до храмів, щоб просити помощі у цього пророка, щоб вірити сильніше. Цьогоріч це свято ми зустрічаємо та відзначаємо по-особливому – в умовах війни. Адже і сам пророк Ілля жив у воєнний час, та незважаючи на всі небезпеки, ніс Божі проповіді у народ. Бо навколо нього було дуже багато ворогів, дуже багато. Постійна небезпека. Світ вимагав від нього неправди, нечестивий цар, його дружина. Але пророк, незважаючи на такі великі небезпеки, залишався із Богом. Лишався на стороні правди, на стороні добра. Так само, як і в нинішній час, є ця небезпека. І ми просимо пророка Іллі, щоб перемагати зло, щоб лишатися на стороні добра і бути з Богом. Як написано у Святому Письмі, Ілля міг викликати дощ, вилікувати хворих та карати грішників. Щороку 2 серпня у церкві відзначаються релігійне свято та проводять святкову літургію. Ну, найперше, це свята літургія, де ми всі збираємося і величаємо цього пророка. В молитвах просимо до його допомоги теж. А також просимо про певну стриманість, тому що пророк Ілля, він переніс дуже важкі часи, скажімо так, труднощі, велике, то навіть більше, ніж просто сказати аскезу. Да? Але Бог ніколи його не залишав, і ми це маємо пам'ятати сьогодні. Бог не залишить того, хто вірить в нього і хто хоче добра. Тому маємо стримуватися, да, бути трошку стриманими і зрозуміло молитися, щоб Бог укріпив нашу віру через молитви святого пророка Іллі. У цей святковий день віряни йдуть до храму, моляться про сімейне щастя, хороший врожай, мирне небо над головою. Та Ілля дуже великий, він один попав на небо. І коли не було дощу, три роки, то він допоміг, і ми до нього взиваємо. Коли немає дощу, ми молимося, щоб він послав нам дощі. Ну, я рада, що я сьогодні на цьому святі. Свято, ну як зустрічати? Сьогодні почитати його, додержати його, щоб ну, не так працювати сьогодні, і відзначити його свято. Вже все помолили. Ну, то і все відзначення, яке ще можна. Знаємо те, що в Євангелії було сказано про Іллю, який він був. Ми дуже шануємо це свято і дуже щасливі, що нас Бог образумив ходити на службу Божу, слухати, ім'я Боже славити. Ну, так і живемо. І саме головне, що це є перше осіннє свято, ви знали. І все, більше купатися. Діти все кончило. Купатися вже більше, я знаю, у нас так в дітстві казали, що все, купатися більше не можна. Вода холодна, то і стає. Наші предки вважали, що дощ у цей день благодатний. Якщо людина потрапить під нього, то точно зцілиться від усіх хвороб. Ілля здавна вважався також покровителем сімейних пар, а тому 2 серпня традиційно грали весілля. Вірили, що вінчання цього дня принесе в сім'ю багатство та щастя.